До благодійної акції збору кришечок долучився 3-річний Матвій зі своєю мамою. Дар'я говорить, з дитинства прищеплює сину екологічну свідомість. Так як я мама, для мене важливо, щоб моя дитина була також екологосвідома. Ми вдома сортуємо сміття, збираємо окремо папір і пляшки пластикові. Дитину дуже легко привчати до якихось екологічних звичок, тому що діти швидко дуже вчаться. Акція відбулася у Миколаївському зоопарку за підтримки громадської організації «Кінбурн», яка 4 роки тому ініціювала встановлення тут екоскульптури для збору кришок. Голова ГО зазначив, вдалося зібрати майже 250 кілограмів пластику. Ця скульптура стала одним із улюбленіших локацій в Миколаївському зоопарку, і діти та дорослі охоче приходять сюди, викидають кришечки, які подалі йдуть на переробку. Переробка цього пластику, ПЕТ-пластику, він достатньо високої якості, з нього переробляють таблички, плитку, різноманітні сувеніри та окремі конструкції для військових компонентів. Транспортує пластик «Укрпошта». Про це розповів начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції компанії Дмитро Маляс. В Миколаєві існує такий проєкт «Крила», який заключає в собі збір пластикових кришок, які будуть перероблені, і виручені кошти підуть на виробництво дронів БПЛА, саме українського виробництва, і будуть передані нашим Збройним силам України. Голова громадської організації «Кінбурн» зазначив, кришки, зібрані в екоскульптурі, передають на переробку вчетверте. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.